Одразу двоє людей загинуло на будівництві у столиці. Попередня причина – через отруєння. Робітники один за одним спустилися до каналізаційного колодязя і надихалися там шкідливих газів. Жодного захисного спорядження на людях, звісно, не було. На будівельному майданчику від своїх, проте вже покійних, відхрещуються. Однак у міліції встановили, де саме працювали люди і відкрили кримінальне провадження. Київ, вулиця Юрія Кондратюка. На оперативному відео рятувальники та медики намагаються привести до тями двох будівельників. Один із чоловіків спустився до колодязя. Коли довго не з'являвся, йому на допомогу кинувся товариш. Але обоє загинули. Коли наші співробітники зробили забори повітря, то виявилося, що там перевищує норми аміак, а також сірководню. Ці працівники повинні працювати у спеціальних захисних костюмах і апаратах. Проте, чому вони працювали без них, цим вже займаються правоохоронні органи. Ось той самий колодязь, у якому загинули люди. Тут ведеться будівництво житлового комплексу із кількох висотних будинків. Побачивши камери, робітники розбігаються хто куди. А чого ви ховаєтеся? Добрий день. Робочий день закінчився чи що? Обідня перерва. Ви просто камеру побачили, всі почали ховатися. Так, я теж. Сьогодні обідня перерва у будівельників почалася об 11 ранку. Ворота, куди забігли чоловіки у касках, одразу зачинилися. На нашій стройці ніхто, нічого, все нормально. А що, це різні будівництва? А всі канали тільки через розрішення начальства. Керівництво доступне лише по телефону. Від загиблих компанія-забудовник одразу відхрещується. З телеканалу СІТІВІ і НТН. Це не наші робітники, і цей випадок стався не на території будови. Інших будівництв поруч немає. Відомо, що загинули прораб і робітник. У міліції вже знають, на кого саме працювали люди. Відомості про цю подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 272. Це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Тіла цих людей направлено на судмедекспертизу. Ну, вже по результатах будемо робити певні висновки. Загиблі будівельники родом із міста Ромни, що на Сумщині. Летальний випадок розслідує спеціальна комісія Держжиргпромнагляду. Від її висновків залежить, чи отримують родини загиблих грошову компенсацію і чи судитимуть роботодавців.